Поляки щодня відбивають по кілька атак мігрантів. Польські прикордонники повідомляють, що за спинами тих, хто йде на прорив, як і від самого початку загострення, стоять білоруські спецслужби. Вони лазерами та стробоскопами сліплять польських військових, навіть шумові гранати і петарди використовують для психологічного тиску. Але це мало допомагає, оскільки поляки добре підготовлені, різні силові відомства та служби у Польщі максимально скоординовані. І дивлячись, що може чекати українських захисників кордону, наші силовики також постійно тренуються. У Волинській області сьогодні почалися навчання прикордонників, нацгвардійців та поліції з відпрацювання захисту державної межі. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський запевнив, що наші оборонці здатні дуже швидко реагувати на прорив. І за 30 хвилин на місці вже з'являться військові та техніка. Навчання біля кордону бачили наші колеги. Не пропустити жодного мігранта. На кордоні Волинської області з Білоруссю тривають навчання силовиків. Нацгвардійці разом з прикордонниками тренуються відтісняти нелегалів з території України. Масштабні навчання підрозділів МВС проводяться одночасно у всіх 5 областях, що межують з Білоруссю. Зараз ми бачимо вже абсолютно реальність, можливість протягом 30-60 хвилин досягнути точки необхідної, яка буде отримана від розвідки, якщо будуть надходити сили мігрантів. Сили Державної прикордонної служби, які знаходяться тут на місці, вони найперші будуть на місці. Сили Національної поліції, Національної гвардії, які абсолютно готові для того, щоб використовувати сили засобів для відпору мігрантів. Під час тренувань правоохоронці відпрацювали кілька сценаріїв. Перший – масовий прорив мігрантів. Треба, щоб люди були треновані постійно. Відповідно, потрібно, щоб, так як зараз проводили спільні навчання, щоб була повна взаємодія між суміжними підрозділами. Це все відбувалося без зброї. Також мігранти можуть проникати на український бік невеликими групами, як це було у Польщі. Ми чітко бачимо меседжі, які висуває суміжна держава. Ми бачимо спроби залякування про те, що можливо перенаправлення груп незаконних мігрантів. Але зараз їх на кордоні не спостерігаємо. Паралельно з підрозділами МВС на кордоні тренувалися спецпризначенці Служби безпеки України. За легендою, перед проривом мігрантів на території України прибула диверсійно-розвідувальна група іноземної держави, яка перебувала у закинутому будинку. Силами Національної поліції і Національної гвардії дана група була заблокована, але безпосередньо роботу по затриманню даної групи і ліквідації здійснювала штурмова група спецпідрозділу «Альфа». Поки що українсько-білоруський кордон лише позначений на карті. За облаштування рубежу в МВС обіцяють узятися з наступного року. А незабаром на межі з'явиться колючий дріт. На нього з резервного фонду Волинської ОДА вже виділили 2,5 мільйони гривень. Надія Дворянчук, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.